Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Поселення Дісквіл Ноч у штаті Нью-Гемпшир. 12 ночі 5 листопада за американським часом. Виборча дільниця тут відкрилась рівно опівночі і одразу ж закрилась. У голосуванні взяли участь шестеро людей. Нью-Гемпшир – фіолетовий штат, і я думаю, що він дуже розділений. І я думаю, що навіть шестеро з нас можуть бути розділені. Цього року найбільшою причиною, з якою я голосую проти Трампа та за Гарріс, є моє відчуття, що я не внутрішній ворог. Трамп голосно говорить, що я тепер ворог, тому що я його не підтримую. Як американець, я присягаю на вірність прапору, я присягаю на вірність Конституції та законам нашої країни, я не присягаю на вірність президенту. Мешканці цього поселення голосують найпершими в США. Це традиція, що бере початок із 1960 року. Після кожного голосування одразу оголошують результати. Тут у Трампа і Гарріс по 3 голоси. Загалом результати виборів 47-го президента США залежать від 7 хитких штатів. Там рейтинги Камали Гарріс і Дональда Трампа майже однакові. А невелика перевага суперників суттєво менша за статистичну похибку. Серед таких штатів – Пенсильванія. Напередодні обоє кандидатів востаннє виступили там із промовами. Ми налаштовані оптимістично і в захваті від того, що ми можемо зробити разом. І ми знаємо, що настав час для нового покоління лідерів в Америці. І я готова запропонувати це лідерство як наступний президент Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ввечері я запитаю вас востаннє. Ви готові, щоб ваші голоси були почуті? Чи віримо ми у свободу? Чи віримо ми в можливості? Чи віримо ми в обіцянки Америки? І чи готові ми за це боротися? Коли ми боремося, ми перемагаємо. Нехай Бог благословить вас і нехай Бог благословить Сполучені Штати Америки. У нас залишився лише один день. Ми чекали цього. Я чекав цього 4 роки, і ви теж. М'яч у нас у руці. Камала, тебе звільнили. 5 листопада 2024 року буде день визволення в Америці. І в перший день я започаткую найбільшу програму депортації злочинців в американській історії. Ми знову зробимо Америку великою. Дякую всім. Ми повернемося. Попри гучні виступи та президентські перегони, уже 75 мільйонів американців дочасно проголосували на виборах президента. Серед них і чинний президент США Джо Байден та віце-президентка Камала Гарріс. Дострокове волевиявлення і голосування поштою стають все більш популярними методами голосування і новою нормою в американській політиці. У США своєрідна виборча система. Вона складається із 2 етапів. Спочатку громадяни голосують за виборників у своєму штаті, а вже потім виборники віддають свій голос за президента. Щоб перемогти на президентських виборах, потрібно здобути голоси 270 із 538 виборників. Офіційно результати виборів Конгрес затвердить у січні. Валерія Дерманджиєва, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.